7 грудня 1984 року у Кракові народився польський автогонщик, перший польський пілот Формули-1 Роберт Кубіца. У Формулі-1 він з 2006 року і протягом 2006-2009 років виступав за компанію Zamberg BMW. Згодом була команда з 2010 року Renault F1. Роберт почав цікавитися машинами дуже рано, у 4-річному віці. Йому сподобався невеликий позашляховик, і після довгих переконань батькам довелося придбати йому цю автівку, його першу машину. Роберт цілими днями водив свою машину навколо пластикових пляшок у дворі. Коли він став старше, стало зрозуміло, що йому потрібно більш професійне устаткування, і його батько Артур придбав йому гоу-кар. Але для участі у чемпіонаті Польщі з картингу, де брали участь хлопчики з 10 років, Роберт був ще занадто молодим. І декілька років йому довелося практикуватися самому. Кожен день після школи батько возив Роберта на трасу біля Ченстохова – це польське місто. За перші 3 роки, коли Роберт почав брати участь у польському чемпіонаті з картингу, він виграв 6 титулів. Тому логічним виглядає наступний крок спортсмена – замінити Польщу на чемпіонат більш конкурентоспроможний. І Роберт в 1998 році їде до Італії. Там виграє міжнародний італійський чемпіонат з картингу і стає першим іноземцем в історії даного чемпіонату, який зміг це здійснити. Він також стає другим у європейському чемпіонаті і виграє Кубок Монако з картингу, що проходив на частині траси, яка використовувалась у Формулі-1. А у 2005 році поляк переходить до світової серії Renault, посівши на перших перегонах 3-е місце, у других Роберт виграє і до кінця чемпіонату вже не поступається своєю першою позицією. На гран-прі Монако Роберт знову приїжджає другим, а у кінці року Роберт отримує свій приз за перемогу у серії тести з командою Формули-1 Renault на трасі Каталунія в Барселоні. 1 грудня 2005 року Роберт взяв участь у тестах з командою Renault, а вже 20 грудня він підписав контракт 3-го і запасного пілота з командою Sauber BMW. Цьому посприяли успішно проведені тести з командою Renault, прогрес за останні роки, Кубіці як гонщика та невдалі переговори керівництва Sauber з можливими кандидатами на місце тест-пілота Алексом Вюрсом та Деном Велденом. Ну що, сподіваємось, що прикладом Кубіці стане якийсь український пілот, і зовсім скоро хтось стане пілотом Формули-1 з України.